Мої вітання усім, хто з нами. Час дивитися новини на телеканалі «Віта». Якими подіями позначилась середа, знають наші репортери. Тепло стає дорогим. Фітнес на обід. Інтерсіті з зупинкою у Вінниці. Опалення для вінничан подорожчало. Принаймні для 85% тих, кого обслуговує підприємство «Вінниця Місктеплоенерго». Постанову винесла Національна комісія по регулюванню ринку комунальних послуг. Тож в середньому влітку за кубометр тепла доведеться платити не 1 гривню 48 копійок, а гривню 76. А от взимку на чверть більше від минулої вартості. Але то в середньому по місту. Тепловики вирішили піти шляхом комунальників, які уже давно започаткували систему побудинкового розрахунку. Тож для кожного висотки обіцяють розробити окремий тариф в залежності від її тепловтрат. Чим вони більші, тим дорожчими будуть послуги теплопостачання. Лідерами у рейтингу вже називають панельні будинки. Їх в місті найбільше. Для решти плата не зміниться, а в деяких багатоповерхівках може навіть стати меншою. Дочірнє підприємство «Теплокомуненерго Маяк» і комунальне підприємство «Вінниця Облтеплоенерго». Для цих підприємств не затверджені тарифи на сьогоднішній день, вони знаходяться на стадії розрахунків і подачі на розгляд Національної комісії. І з 1 липня вартість централізованого теплопостачання буде діяти та яка діяла в принципі до попередньому періоді. Та до початку опалювального сезону Нацкомісія перегляне тарифи і на цих підприємствах. Липень 2014 таки багатий на законодавчі новинки. Від учора пасивні доходи громадян оподатковуються. До них відносять прибутки за депозитами та облігаціями, роялті та доходи від оренди майна. З 1 липня набув чинності відповідний закон України. Поділитися із державою доведеться тим, у кого пасивні доходи складають від 20 до 236 тисяч гривень. Із них стягуватимуть базову ставку 15%, якщо прибуток до мільйона – 20%. А для тих, хто має в пасиві ще більше – всі 25%. На дорогу до Києва та Одеси вінничани витрачатимуть менше часу. Однак за таку перевагу доведеться більше платити. Із липня «Укрзалізниця» запустила новий швидкісний потяг «Інтерсіті Плюс». Новий швидкісний потяг українського виробництва «Інтерсіті Плюс» з сполученням «Київ-Одеса-Київ» на своєму шляху робить тільки одну зупинку – на станції «Вінниця». Дістатись столиці вінничани від учора можуть за 2,5 години, до Одеси – за 5. Швидкісний потяг «Інтерсіті Плюс» відстань від Києва до Одеси, а це майже 500 кілометрів, долає за 7 годин. Стоянка в Вінниці – всього 2 хвилини. В Вінниці 8.31, коли йде на Одесу, в Одесу він прибуває 13.20. Обратно час відправлення з Одеси до 4 числа буде 14.53, потім 15.02. І прибуття в Вінницю в 19.52. Потяг виробництва Крюківського вагонобудівного заводу має 9 вагонів. Місця для пасажирів сидячі. В'ячеслав уже випробував їх на зручність. Подорожує із Києва до Одеси. Якби все комфортніше, цивілізованіше. А от ціна на подорож кусається. Зі столиці до Одеси за перший клас доведеться викласти майже 450 гривень, за квиток у другий – 250. Ціна білета із Києва до Вінниці орієнтовно десь 118, від 118 до 130 гривень, в залежності від другого класу дня тижня. І з Вінниці до Одеси десь 180-220, теж в залежності від дня тижня вона варіюється. Потяг «Інтерсіті Плюс» курсуватиме щоденно. На перший рейс із Києва до Одеси «Укрзалізниця» продала 64 квитки. У Вінниці – жодного. На залізничному вокзалі вважають – це тимчасово. Люди про новий потяг ще не знають. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». І це ще не все, про що запланували вам розповісти. У другій частині випуску дізнавайтеся про таке. Де у Вінниці стоятиме пам'ятник жертвам криміналу? За ґратами з комфортом. Монумент жертвам криміналу планують встановити у Вінниці. Цього добиваються батьки загиблих дітей. Родини вже зустрічалися із губернатором області Анатолієм Олійником, де виклали свої пропозиції щодо місця розташування пам'ятного знаку. Дискусія розгорілася не на жарт. На засіданні побувала і наша Марина Микитенко.
Пам'ятний знак жертвам тяжких кримінальних злочинів вимагають встановити активісти. Батьки вбитих дітей Вінниччини наполягають. Хрест повинен з'явитися в сквері біля книжки. Не як надгробок, а нагадування про недолугість правоохоронної та судової системи, що допускає безкарність злочинців. У мерії проти такої ініціативи загалом не виступають. Однак із місцем встановлення пам'ятного знаку не згодні, адже у сквері вже є 5 меморіалів. У нас є певні сумніви відносно необхідності і можливості розміщення ще одного такого пам'ятного знака в цій зеленій зоні. Тому що це достатньо публічна зона, вона розташована вздовж магістральної вулиці загальноміського значення, характеризується інтенсивним рухом транспорту. Тому, на наш погляд, перетворювати взагалі цю зону, яка сьогодні носить також і рекреаційний характер, там гуляють люди. Нам здається, що встановлення ще одного пам'ятного знаку у вигляді Христа буде переобтяжувати цю територію. Як варіант, головний архітектор міста запропонував встановити пам'ятний знак жертвам тяжких кримінальних злочинів на центральному кладовищі, неподалік входу. Але батьки не погодились категорично. На кладовищі цього пам'ятника не структури не буде. Тільки в людному місці і тут біля книжки, біля каплички, там, де січовим стрільцям, де стоїть пам'ятна архітектура Голодомору 32-33 років. Тільки повинно бути тут. Тут близенько і тут дуже хорошо, наглядно людям. Бурхлива дискусія відбувалася за участі губернатора Вінниччини. Анатолій Олійник став на сторону активістів. Впевнений, злочин в демократичній країні не може залишатись непокараним. Сподіваюся, що все-таки ми вийдемо на узгоджений варіант. Якщо не Христа, то композиції, то місця такого, яке би не відталкувало, а місце, яке би справді заставляло нас задуматися над цією серйозною проблемою, яка є в кожному суспільстві. Це було друге засідання робочої групи, що займається проблемами, пов'язаними із діяльністю громадської організації. Домовитись щодо місця встановлення пам'ятного знаку учасникам так і не вдалось. Тож губернатор зобов'язав визначитись до наступного зібрання. При цьому висловив побажання. Пам'ятний знак має знаходитись у центрі міста. Мовляв, батькам вбитих дітей буде зручно до нього добиратися. Та й у городян він буде перед очима. Марина Микитенко, Володимир Гірявенко, новини телеканал «Віта». Вишам самостійність, додаткову плату за виготовлення дипломів їхнім випускникам скасували. Самим же університетам гарантували автономію та право обирати ректора. Такі положення прописали у новому законі про вищу освіту, який Верховна Рада прийняла 1 липня. З-поміж іншого, самостійність у прийнятті рішень стосовно освітнього процесу, наукових досліджень, економічної та іншої діяльності, добору кадрів у межах встановлених законом. Також депутати скасували ступінь кандидата наук, натомість запровадили такі ієрархії, як молодший бакалавр, бакалавр, магістр, доктор філософії, доктор наук. Ступінь доктора філософії буде присуджувати спеціалізована вища рада навчального закладу. Ну а для отримання доктора наук претендентові доведеться публічно захистити свою дисертацію. Якщо у ній виявлять плагіат, рішення про присудження наукового ступеня можуть скасувати. Стежити за ґратами українських засуджених будуть по-європейськи. Верховна Рада ухвалила закон про внесення змін до Кримінального виконавчого кодексу. Згідно нього, найближчим часом в колоніях обладнають місця, де можна користуватися інтернетом. Обмежать лише доступ до соціальних мереж та сайтів, що мають еротичний зміст та пропагують жорстокість. Також ув'язнені зможуть лікуватися в закладах охорони здоров'я за межами установ. Щоправда, їхні палати повинні бути ізольованими від решти. Весь час хворий перебуває під вартою. Які ще нововведення запровадять у виправних закладах, дізнавалась Ірина Дідух. Торкнули зміни в законодавстві й довічно ув'язнених. Тепер їм дозволили довгострокові побачення з рідними в окремій кімнаті. Такого досі не було. Першою у Вінниці на зустріч зголосилась сім'я Маркун. Я вже була наказання більше 14 років, за 14 років я не мог прикоснутися до жінки. От зараз я вперше, в принципі, за це час можу її обняти, поцілувати, прижати до себе.
Ну, слава Богу, що произошли змінення в країні. Сергій потрапив за грати в 27. З Вікторією одружився вже у в'язниці. Тепер, кажуть, навіть подумають про маля. Адже бачити зможуть що 3 місяці, як дозволяє довічникам новий закон. Те, що дитину доведеться виховувати самій, жінку не лякає. Сподівається, справу її чоловіка переглянуть і він вийде на волю. Муж має ніс'їть за убійство. Это он как пособник в незаконченном злочине, в замахе, да, который вообще узнал как бы адрес проживания потерпевшего, и все, а потерпевший жив. Потому мы надеемся на то, что все-таки мы добьемся именно пересмотра в дальнейшем нашего дела, и я очень надеюсь на то, что воспитывать ребенка мы будем вместе. Спеціально для таких побачень у в'язниці облаштували кімнату. З вигляду вона нічим не відрізняється від звичайної. Є ще кухня та ванна. Нагадують про неволю тільки грати на вікнах і дверях. Але про безпеку будівельники подбали. Вмурували в стіни армовану решітку. Коли черговий відкриває двері, щоб засуджений на нього, ну, не дай Боже, не напав, обов'язково є попереджувальна решітка, яка закрита теж на замок, і це все на протязі 24 часов знаходиться під відеонаглядом. В чергу на довгострокове побачення вже записались 10 довічно засуджених. Загалом вже у Вінницькій установі їх більше 400. Всі живуть з надією вийти. Це великий крок для підтримки цієї їхньої надії. Тому що, як же я чув сьогодні, що дуже багато довічників втратили зв'язок з зовнішнім світом. Дуже. Це їх стимулює. Вони почнуть і одружуватися, і батьки, які не було можливості, вони все одно приїдуть. На ремонт та укомплектування кімнати для побачень довічники витратили понад 20 тисяч гривень. В установі планують зробити ще 8 подібних. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини телеканалу «Віта». 7 артилерійських снарядів часів Великої вітчизняної війни знайшли в лісовому масиві поблизу села Малі Крушлинці. Про підозрілі предмети повідомили місцеві жителі. Як з'ясували по приїзду сапери, ними виявили снаряди діаметром 105 та 76 міліметрів. Після обстеження ділянки лісу знайшли ще 4. Як запевняються надзвичайники, якби боєприпаси вибухнули, уламки прозлетілись метрів на 300. Небезпечні знахідки вивезли та знешкодили на полігоні. Фітнес просто неба. На набережні Рошен від сьогодні до кінця літа тренуватимуть жінок безплатно. Організували такі заняття спорткомітет міської ради, відділ у справах молоді та туризму та один зі спортивних клубів. Кажуть, велике бажання бачити вінницьких панянок красивими та здоровими. На першому фітнес-уроці побували і ми. Кросівки у руки і замість обідньої перерви на фітнес. На перше, друге та третє теж фітнес. Саме це пропонують вінничанкам тренери одного з вінницьких спортивних клубів. Головна ідея – прищепити жінкам любов до спорту та здорового способу життя. Це буде повноцінне тренування, розраховане на будь-який вік, може залучатися будь-хто, починаючи десь з підліткового віку і вже навіть, якщо вам за 50. Легкість. Чувствуєш себе молодою. Дівчатки молоді, мені теж хочеться бути довго молодою. Подовше залишатися молодою і красивою – мріє і Олени Полякової. Жінка, яка розміняла 7 десяток, просто прогулювалась набережною. Але побачивши таке, не втрималась і приєдналась. В чому була – в платі та на підборах. Ощущення замечательне. Збросила кучу літ зі своєї спини і зі всього. І де-то там Париж. Заняття з фітнесу на свіжому повітрі тривали півгодини. Найменшій учасниці – 2 роки, найстарші – 70. Але, незважаючи на вік, вони викладались наповну. Чоловіки це оцінили. Нормально. Я навіть перестав обідати, пішов подивитися. Отлично. Чи відпустили би ви свою жінку ось так раз в день? На дачі хай порпать, нема чого робити. Півсотні вінничанок прийшли на перший урок з фітнесу. Його організатори запевняють, 30-хвилинний комплекс вправ – це відмінний спалювач калорій. Просто ще раз хочемо підтвердити і донести свою любов до жінок міста Вінниці. Ще раз хочемо підняти їм настрій і абсолютно безкоштовно запросити на фітнес-заняття, які покращують і настрій, і потім, я так думаю, що нашим чоловікам в родинах буде ще затишніше, коли жінка в гарному настрої. Заняття з фітнесу на свіжому повітрі проводитимуть раз на тиждень, щосереди о 12:00, за умови гарної погоди аж до пізньої осені. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».
Ось така картина середи 2 липня. Свіжа порція новин вже завтра. Я ж прощаюсь з вами і нагадую, що випуск новин традиційно завершує прогноз погоди. Не пропустіть. Бажаю вам гарного продовження дня, що минає. Бережіть себе. 3 липня у Вінниці погода мінливо-хмарна, вночі без опадів. День короткочасний дощ. Вітер очікується північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі плюс 12, плюс 14, вдень 22-24 градуси тепла.